Щороку в теплий весняно-літній період у лісах і парках активізуються кліщі. Їх укуси загрожують людині такими хворобами, як бореліоз, вірусний енцефаліт, марсельська гарячка тощо. Для відпочинку треба вибирати сонячні відкриті місця, там їх менше. По-друге, треба правильно вдягатися на відпочинок. Одяг має бути світлим. Для чого? Для того, щоб ми їх побачили. Бажано довгі брюки, довгі рукава, заправляти сорочку в штани, тому що кліщ, він спочатку, як попадає на людину, він не зразу починає там кусати і присмоктуватися. Поки він знайде таке удобне, смачненьке для нього місце, може пройти і година. Найчастіше кліщі прикріпляються до одягу людини, коли вона торкається гілок дерев, кущів або сидить на траві. Кліщі присмоктуються до людей не лише під час перебування на природі, але й через деякий час після відвідування зеленої або паркової зони, залишившись на одязі та речах. Слюна там має в нього дуже багато функцій. Перша функція – це вони такий цемент виробляють, яким присасується, вже видерти його неможливо. Друга функція – це знеболюючі речовини. Тобто ми самого укуса можемо не відчувати, щоб тихенько собі зробити все, що він хоче. Ну і з шлунку через слюні залози, от іменно всі збудники, і в міст шлунку попадає іменно там розчиняють судини, слюна, ткані розрушає, щоб можна було нормально йому поживитися нашою кров'ю. Лікарі нарадять видаляти кліща самостійно. Провести цю операцію без відповідної практики доволі складно, адже можна розчавити кліща або не видалити цілком. Але бувають випадки, коли немає можливості звернутися до медиків. Взяти того кліща дуже близько до вусиків, до головки, дуже близько-близько до шкіри, не роздавлювати саме черевце кліща, тому що, по-перше, ми видавимо в ранку то, що ще є, а по-друге, із шкіри ми теж можемо втерти і свої руки теж забруднити цими збутниками. Можна навіть просто руками руки обмотати марлею, щоб він не вислизував, і строго його тримати перпендикулярно до поверхні шкіри, не під углом, і так повільними рухами. Різкі рухи тут взагалі не проходять, тільки повільними рухами. Його треба потихеньку так розкачувати і вибирати. Лікарі додають, упродовж 2 тижнів після укусу щоденно потрібно замірювати температуру тіла, а в разі її підвищення чи виникнення почервоніння на шкірі звернутися за допомогою. І варто пам'ятати, що навесні особливого значення набуває увага кожної людини до безпечного відпочинку, а також своєчасне звернення за медичною допомогою.